Росія грубо порушує Женевську конвенцію та інші міжнародні документи, які регламентують поводження з військовополоненими. У розпорядження СБУ потрапив шокуючий запис, де російський кат вихваляється перед своїм другом про звірства, які він вчинив з українськими військовополоненими. Дамо дзвонився? Да, до этого этих пленных привозили, и бая над ними издевал. Сука, говорю, я тебе пальцы отрублю, кисть отрублю, ставь на лопату, на кирпич. Я, орет, сука, Салават, ты откуда дикарь такой взялся? Говорит, блядь. І поки його співслужбовці ставлять собі риторичне запитання, СБУ вже знає звідки. Це 27-річний астраханський недочоловік Салават Сарсенов. Він контрактником прийшов із війною на українську землю і безуспішно намагається просунутися на запорізькому напрямку. Цікаво, чи знає про такі подвиги свого сина його матір, Зульфія Сарсенова. Бо СБУ вже документує їх у рамках кримінальних проваджень. Тож, якщо дикуну вдасться вижити, він неодмінно постане перед справедливим судом. А поки гуртуємо ряди і обов'язково переможемо. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну СБУ виявила майже 100 ДРГ і затримала понад 300 колаборантів. За цей період завдяки втручанню української спецслужби було ліквідовано диверсійну розвідувальну групу, що планувала здійснити замах на президента України та вчинити диверсії у Києві та інших регіонах. Робота з нейтралізації внутрішніх загроз державній безпеці триває 24/7, і лише за останні дні СБУ відпрацювала такі операції. У Житомирській області нейтралізовано ворожу агентурну групу із 6 осіб. Колаборанти виступали на підтримку повномасштабної агресії РФ та закликали мешканців регіону приєднуватись до рашистів. Крім того, вони виправдовували бомбардування українських міст і вбивства мирних людей. Поширювали дезінформацію щодо ситуації на фронті, у тому числі заперечували злочини окупантів у Маріуполі. Зловмисники розганяли ворожу пропаганду у соціальних мережах і вели агітаційні бесіди з громадянами. У Києві затримано двох мешканців, які вибивали у власника СТО автомобілі преміум-класу, нібито для потреб українських військових. У разі відмови віддати їм ключі від автівок, бандити погрожували підприємцю фізичною розправою. Під час обшуків у одного з зловмисників вилучено декілька одиниць автоматичної зброї із боєприпасами. У Волинській області заблоковано незаконний збут партії бронежилетів і касок, які ввезли на митну територію України як гуманітарну допомогу. Загальна вартість продукції становила 18 тисяч доларів США. Наразі затримано організатора схеми, мешканця однієї з територіальних громад регіону. На Черкащині контррозвідка СБУ затримала інформатора російських загарбників. Ним виявився місцевий житель, завербований спецслужбами РФ. Він збирав дані про розташування військових, стратегічно важливих об'єктів регіону, передавав окупантам інформацію про переміщення і техніку Збройних сил України. За всіма викритими фактами тривають комплексні заходи. СБУ встановлює всіх осіб, причетних до злочинів, щоб притягнути їх до відповідальності.